У спідньому під землею напередодні світ відзначав 13-й міжнародний день без штанів. Долучитися до акції закликали через соціальні мережі. У Гонконгу прохання підтримали близько 40 пасажирів метрополітену. Дебютувало свято в австралійському Сіднеї. Зараз там літо і дуже спекотно, тож зовнішній вигляд сміливців у місцевій підземці не надто дивував оточуючих. Загалом день без штанів пройшов у 60 містах планети. Мета такої акції – додати в нудний повсякденний побут трішки дурощів. Цікаво, коли дивишся на реакцію людей. Ми змушуємо їх усміхатися і таким чином робимо їхній день веселішим. Це чудово бути частинкою такої незвичної ініціативи.